Днями на сайті МЗС Угорщини була оприлюднена інформація, що місія ОБС є в Ужгороді. Окрім того, прес-служба відомства наводить і кількість спостерігачів – 12. А сам Петр Сіярто стверджує, що отримав листа, у якому генсекретар ОБС є, це підтверджує. Генеральний секретар ОБС є повідомив у листі в п'ятницю, що він створив постійну присутність ОБС є в Ужгороді. І, власне, саме останній Петр Сіярто просив вести спостерігачів через дворазові напади на офіс Товариства культури угорців Закарпаття. Утім, в обласній адміністрації запевняють, що не отримували заяв про постійну діяльність представників Організації безпеки безпосередньо на Закарпатті. Більше того, в ОДА отримали від ОБС є спростування стосовно цих заяв. Щоб створити тут постійно діючу місію, мусить бути рішення постійної ради ОБСЄ, яке розташоване в Україні. Такого рішення немає і вже є заява від ОБСЄ, що вони не розміщатимуть тут постійно діючу місію, а моніторитимуть ситуацію, як і раніше моніторили з Івано-Франківської області. Думка обласної адміністрації щодо необхідності. Жодної необхідності в місії ОБСЄ тут немає. А на інформацію місцевих ЗМІ, що в Ужгороді помітили позашляхових спостерігачів, пояснюють тим, що вони можуть приїхати будь-коли. Тим більше, що найближчий офіс у Івано-Франківську. Вони можуть приїхати сюди з Івано-Франківської області, і вони самі вже заявили, що моніторитимуть ситуацію саме з Івано-Франківська. Натомість, як нам повідомили в ОДА, адміністрація Закарпаття ще на тому тижні отримала листа від ОБСЄ щодо можливого їх приїзду. Але мета зовсім інша – обговорити з керівництвом адміністрації закон про освіту.